Сьогодні я вам розкажу про Node.js, як про якісь аналогії з світом .NET і як швидко в'їхати в Node.js. І, наприклад, якщо клієнт дзвонить і каже, що сьогодні середа, на п'ятницю вам треба викотати два Node.js сервіса, тоді це вам поможе. Почнемо. Node.js – це JavaScript-ова платформа, написана, створена на основі Chrome V8 Engine, який ранить сам JS. І Node побудований на так званій event-driven моделі з неблокуючими операціями читання запису. Що це означає? Це означає, що, наприклад, читання і запис в базу один одного не блокують з точки зору всередину. Що це дає для нас взагалі з точки зору першої Node.js? Замість ЄСу, якщо це виключно веб-аплікації, замість ЄСу у нас буде сам Node.exe, який, в принципі, ранить нашу аплікуху. Сам Node, out of the box, він дозволяє і спонукає вас писати модулярний код, тому що в самому ноді все є модулями. Все експортується як модулі. Також весь код є out of the box асинхронний. Хоча не дивлячись на те, що нод раниться в одному середі. Так як я казав, завдяки модульності нод дозволяє легко писати код, який вереджує inversion of control принцип. Тулзи для нас, як для девелоперів, їх є насправді декілька. Якщо брати зразу аналогії, це Visual Studio, але для нього нам потрібно буде поставити плагін, який називається Node.js Tools Plugin. Завдяки ньому ми можемо дебагати весь код, запускати досить швидко, створювати проекти. По-моєму, в останніх версіях навіть є якийсь браузер пакеджів з NPM. Також, якщо брати з майкрософтівських тулзів, це буде Visual Studio Code. На жаль, в даний час він є в прев'ю стадії, але він навіть тепер є досить корисною тулзою. Я от використовую її. Тому що Visual Studio насправді він важкий, і для того, щоб постійно його запускати, можливо, може жирати досить багато оперативної пам'яті. Visual Code сам по собі важить там щось 50 МБ, запускається швидко, він дозволяє теж дебагати, дозволяє, підтримує JavaScript, форматування, різні такі речі, підтримує переходи, IntelliSense, ну, поки що частково, але маємо те, що маємо. Також існують не майкрософтовські тулзи, такі як WebStorm і Sublime Text, оскільки пам'ятаю, вони є обидві платні тулзи, там є тріали, але от Visual Studio Code, він є безкоштовний, дозволяє досить легко все робити. І зразу до аналогій з нашого світу в світі Node. Так як я вже казав, замість ЄСу в нас є Node.js, хоча якщо насправді дуже постаратися, можна заранити сам нод на ЄСі, такі махінації можна зробити. Замість JavaScript у нас, замість C-Sharp у нас JavaScript. З точки зору баз даних, насправді так, як і в .NET можна підключити будь-що, головне, щоб був відповідний драйвер, щоб це відповідало нашим потребам. Ну, так як в C-Sharp переважно вважається SQL бази, на ноді переважають і легше використовувати NoSQL бази, так званого Document Storage. Якщо брати з точки зору ORM наших даних, якщо в нас в .NET є Entity Framework або Hibernate, то в .NET в нас є Document Object Mapping Framework. Наприклад, для Mongo бази це Mongoose, для декількох інших баз, таких як SQL, Postgres і
Oracle, це переважно використовується Waterline Framework. Також, якщо ми юзаємо, наприклад, ми прийшли зі світу WebForm, це фреймворк дотнетівський, то в Node найбільш подібний до цього всього це буде Package Express. Express — це сам по собі є фреймворк для написання веб-аплікейшенів, який підтримує сервання статичних файлів та підтримує Vue Engine. Якщо брати веб-форми, то Express з AGS Engine буде найбільш подібний на веб-форми. Трошки далі я покажу приклади нотації цих енджинів всіх. Якщо брати MVC, то найбільш подібним буде у нас Express Framework плюс Jade Engine або Razer. Ну, Razer навіть назва. Якщо брати суто Web API проекти, якщо ми пишемо API, то ми можемо використати суто Express, без, не використовуючи жодних Vue Engine. Сам Express, він є більш ігромісткий, ніж, наприклад, той самий Restify Framework. Restify використовується суто для RESTful, для побудови RESTful API Application. Він не підтримує сервання статичних ресурсів, і насправді дуже легко його використовувати для написання швидко і легко для написання Web API. Він є набагато менший, трошки зменшена API-шка в нього, ніж Express, але насправді дуже корисна штука. Якщо брати з точки зору якихось UI-них фреймворків суто для роботи з UI, чи client-side library, то тут все так само, як і в .NET, можемо використовувати будь-які бібліотеки, які ми забажаємо, просто з мовою нашого Express фреймворку ми можемо це засервати на клієнт-частину і там робити все те саме, що і в .NET. Якщо брати з точки зору якихось real-time комунікейшенів в вебі, в .NET, переважно використовується SignalR або різні інші long-pooling фреймворки і якісь такі штуки, то в Node переважно використовуються WebSockets. Хоча так само є, наприклад, client library можна поставити для SignalR, чи це ще для якогось фреймворку. Якщо брати з точки зору отримання пакеджів, якщо в нас в .NET є NuGet, то в світі Node в нас є NPM, Node Package Manager. Думаю, у нього ми можемо ставити різноманітні пакеджі, плагіни і модулі до нашої аплікації. Зараз трошки буде більше прикладів. А ще на рахунок, чим відрізняється request-response модель від .NET і Node. Якщо всі запити від клієнта на сервер, де запит, серверний сред прийняв запит, і він є заблоканий в той час, поки він передав його, наприклад, на обробку в базу. І він весь цей час він буде чекати, поки не прийде відповідь з бази, і аж тоді поверне його на клієнт. Якщо брати Node, то коли приходить запит від клієнта на сервер, то сред тільки отримує цей запит, він одразу передає його в базу, і зразу після цього він звільняється. Він одразу готовий приймати інші запити. Як тільки запит з бази повернеться, він знову віддає його на клієнт і знову далі готовий приймати ці запити. Це подібне насправді щось на те, як в нас зараз реалізований async await і так само реалізація async await контролерів в API. Це буде аналогічна поведінка. Як трошки про JavaScript на Node. Як вже і казалось, JavaScript виконується на V8 Engine від Chrome, від Google. Вам не потрібно переживати, що там щось не підтримується в JavaScript чи якийсь інший браузер, ще щось. Тут підтримується все і не потрібно ставити якісь щими чи ще щось, щоб залізати якийсь певний функціонал. Також
JavaScript є JIT Compiled в цьому середовищі, тобто виконуватися він буде досить швидко, звичайно, не так швидко, як C-Sharp, але тим не менш виконується все і працює швидко. І можна почати з невеличкого демо. Починається створення проєкту, якщо ви не юзаєте Visual Studio, то починається все з такої простої команди, як npm init. Зараз вам покажу. npm init дозволяє вам швидко створити структуру проєкту, задати параметри і створити package файл для вашого проєкту. Тут можна вибрати, задати назву проєкту, я залишу така, як є, як назва папки, community, версію, description. Тут також вказуємо entry point в нашу application, тобто файл, який буде запускатися першим. Щось типу нашого program main в .NET. Це буде init. Можна задати так само команду на виконання unit тестів, генерування репорту код кавереджу та різних таких речей з допомогою test command. Це все інтегрується потім досить легко в різні Continuous Integration Tools, які це проранюють для нас. Також можна вказати Git репозиторії, в якій це все зразу можна буде підключити. Все опускаю. Вказати будь-які кейворди. І автора. Також ліцензію. Ліцензія там є, в них можна вибрати з будь-яких існуючих. Ну, якщо ви вкажете неправильну ліцензію, ну там почне щось матюкати і сказати вам, що ви введіть правильну ліцензію. От, наприклад. От і пропоную вам стандарт, в якому можете подивитися, які ліцензії можна вказати. Звичайно, це можна поміняти вже пізніше. Виберемо дефолтну ліцензію. І все, пишемо yes. Можна подивитись на створений package файл. Тут фактично є все, що для того, щоб почати запускати наш проєкт. Ще раз. От це все, що там є. Повернемось до презентації. І що ж, почнемо показувати щось на UI. В Node по дефолту built-in є дуже багато різних API. Один з них це HTTP, який допомагає в комунікації по HTTP. Дуже легко створити сервер. Зараз спробуємо це зробити. Відкриємо наш фолдер через Visual Code. Створимо новий файл. Так як ми його назвали, що у нас entry point буде index.js, просто його вводимо. Просто скопіюємо з презентації те, що у нас є. Це допоможе нам створити сервер, який буде слухати на певному порті. Це все, що нам потрібно для того, щоб почати слухати і сервати реквести в Node.js. Все дуже просто. І пробуємо його запустити. Можемо запускати через debug. Так само можемо вибрати файл, який буде запускатись. Він по дефолту вибирає index.js. Також можемо запустити просто з командної строки. npm start.
Не напишло. Я уже готова заготовочка, чтобы я не мучился. Сорі, я клікнула не той цей. На эту кнопку. Я дивилася, який справжній розмір того коду, шрифта коду. Сорі. Шрифта. Коли презентуєш, там є зверху actual size. От, я дивилася, як хлопці бачать той код, в якому розмірі. Тому що він в мене там Дуже він маленький. тут скрін і він маленький. От. Сорі ще раз. Зараз спробую тут, можливо, щось поміняти. File User Settings. Preference, вірні. Preference. Workspace Settings можна. І Editor Font Size виставити, тільки потрібно в правому править. Не здесь, а справа. Где-то 20-22 будет помещаться. Так, нормально? Сейчас попробуем еще раз. Супер. Так, что же я забыл? І, в принципі, воно почало слухати. Воно слухає те, що ми присилаємо, який реквест, та воно і серває нам у відповідь. Ну, йдемо далі. Поки що все просто. А если с другим протоколом, HTTPS, например? Для того, щоб використовувати HTTPS, там є ще API-ка. Для цього також можна використовувати його через той самий Express, то через інші якісь тулзи, які використовуються для security. Так само є протоколи для шифрування і різні фреймворки, такі як Passport для використання HTTPS. І, в принципі, створені для security. Щось пішло не так. І ще раз про модулі. Коли ми ставимо npm в ноду модулі, всі модулі можуть бути поставлені локально або глобально. Також вони можуть бути засейвані в dependency проекту, в той самий package файл, або засейвані в dev dependency. Dev dependency не підуть, наприклад, в production, їх потім просто не обрізаються.
Коли ми ставимо модуль як глобальний, ми можемо використовувати, якщо він на це розрахований, його в командній строці виконувати якісь його певні команди. Так, наприклад, той самий Unit Test Framework, Mocha, з допомогою нього ми просто прописуємо Mocha і програмуємо його якісь команди. Можливо, потім ще щось з того покажу. І що ж, почнемо, поставимо зараз експрес і спробуємо засервати щось через нього. Спробуємо. Для початку потрібно його поставити в наш проект. Виключимо npm install. Так виглядає інсталяція пакеджів в проект. Жень, а що значить флаг сейф? Флаг сейф означає, що ми запишемо його в dependency проекту. Тобто, для чого, в першу чергу, для чого нам потрібний package.json. Тобто це так само, як і в .NET, ми створюємо список dependency нашого проекту через список пакеджів. І коли ми комітаємо, наприклад, проект про source в source control, ми не комітаємо самі модулі, на які ми депендуємося, ми комітаємо тільки цей список, і кожен собі локально зможе його потім поставити через команду npm install. Коли ми, зараз я покажу. Тобто ми зробили, інсталювали пакет Express, але ми тут його не бачимо зараз. Понятно, спасибо. Зараз зробимо ще раз, просто пишемо save. Ось, і тепер він появився у нас як Dependency, Express і Varsity. Це буде якраз списком тих пакетів додаватись, просто качає інша людина, нажимає npm install нашого проекту, і в нього зразу ті всі модулі є. Також в ноді є така особливість, що в нього всі модулі, які ми ставимо, вони теж мають особливі dependency. Тобто dependency в dependency, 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 і вони всі ставляться. Тобто в такій деревовидній структурі. А їх можна в репозиторії комітати, или це не обов'язково вообще, или це не нужно вообще? Їх не потрібно комітати. Це так само, як комітати бібліотеки SwiftPaty і дотнетівські. Через які ми поставили через NuGet. Їх не потрібно комітити. Дякую. Так, поставили на наш експрес. Зайдемо у нас index.js. Спробуємо це все трошки швидше робити. Можливо, я зразу запущу десь звідси. Немає так сильно часу. Тобто, от ми таким чином ми вказуємо, що ми хочемо зав'язати експрес. Він зав'язується тут новою строкою. Створюємо з нього application, який є, в принципі, щось типу овін, коли ми можемо в нього засетати якийсь middleware різноманітний, який буде як хендлери опрацьовувати наші реквести. І ось тут ми просетуємо, наприклад, якийсь певний engine. В нього різні, можливо, middleware, це трошки пізніше. І з допомогою цього експерту, як пишеться, як підписуватись на якісь, наприклад, створювати рути в нашому Express фреймворку. Все дуже просто, на ньому є різно, як підтримується HTTP верби, як так називається так само функції, як ці верби, тобто це get, post, delete. Насправді там підтримується майже весь список HTTP вербів, тому це, мабуть, один з найбільш підтримуваних, тобто фреймворк, який найбільше підтримує HTTP верби, які, де можна зробити це так, найбільш правий. Тобто ми створюємо просто app get, прописуємо URL, по якому це буде, ми хочемо, зможемо доступити до цього ресурсу, і провадимо callback.
тобто код, який виконається, коли ми попадаємо на цей ресурс. Зараз спробуємо. Ось показує, що він стартанув. Пробуємо зайти по цій URL. Тобто для того, щоб, наприклад, засервити нам якийсь JSON, ми просто вказуємо, що це буде response як JSON і відправляємо назад об'єкт. А це особливо обов'язково робити цей header content type? Ні, не обов'язково. Його, в принципі, можна засетати як middle. Глобально. Mm-hmm. А можна зробити щось таке, як Web API, наприклад, коли ми request посилаємо з там повернути XML, то у нас XML повертається, або JSON, або HTML і так далі, коли сервер має кілька так якби endpoint-ів. Ну, я думаю, якщо поставити форматор, який буде вертати, просто форматувати JSON в XML, це не буде ніякої проблеми, але це потрібно. Тобто в експресі є щось подібне на форматори, так як Web API? В самому, дивись, тут ставиться, наприклад, просто middleware, який буде опрацьовувати, наприклад. І так само можна поставити, як воно буде вертати. Щось типу MVC-шних форматорів, коли ти відправляєш з екшена того самого відповідь. Окей. Так, попробувати. І ось нам повертається JSON. Просто таким чином прописали один рут, прописали, куди воно хітнеться, і прописали, яка буде відповідь через callback функцію. Ну, ідемо далі. Можемо вказати легко, який порт. Це поки що такий початок. Це, як я і казав, ми можемо поставити один з, насправді, багатьох view-engine-ів, які є як NPM-пакеджі. І ось приклади, можливо, трошки погане розділення. Зліва в нас Jade Engine, він, насправді, не подібний на жоден з .NET-івських. Тобто це як HTML, тільки як теги, які ми не закриваємо, ми прописуємо просто назву, кажу. Згенерується воно в HTML. Отут, де ми можемо бачити, де ми пишемо дорівнює, після дорівнює ми можемо використовувати змінні, які ми передали, наприклад, з контролера на обробку на view. Тобто, якщо ми прописали там, зараз покажу, model title і засетили якесь значення, тобто отут ми можемо його так використати через дорівнює і title. Блок означає placeholder, тобто це сам є layout. Видно, що це layout. Блок означає блок placeholder, куди ми можемо засетити якусь іншу сторінку. Наприклад, тут є index.js, тут ми пишемо, що це extended layout і вказуємо, який блок воно заповнює. І далі вже використовуємо просто розмітку Jade. А як атрибути прописувати HTML тагом? Воно подібне щось на Zencoding. Тобто ми пишемо крапочку або там якісь штуки, дужки відкриваємо, прописуємо атрибути. Тобто якщо прописувати атрибути, ми відкриваємо дужки, пишемо атрибут і назву, яку ми хочемо. Якщо там, по-моєму, класи, то це через крапку можна і прописати. Так само з ID-шками. Якщо брати AGS, то він дуже подібний на веб-формівський engine. Тобто тут відкривається більше-менше ці лапки з знаками відсотків і використовується так само інформація, яка була передана з, скажімо так, з контролера, який ми хітнули
з браузера. Зараз покажу, можливо, який кусочок коду. Було закоментовано, насправді. О, виглядає воно ось так. Коментую. Тобто для AGS, для, ну, в принципі, ми для будь-чого. Тобто ми вказуємо сторінку, на яку ми повертаємо, і модель, яку ми повертаємо тій сторінці. От ми всюди повертали type. Якщо, ну, так само ми вказуємо, які view engine ми юзаємо, і по дефолту вони всі дивляться view folder. Там шукають свої сторінки. Yes. Ну, нічим не відрізняється насправді веб від формівських, ну, майже, тому що у нас тут можуть бути різні варіанти в веб-формах використання цього елементу. Тобто ось ми хітнули просто дефолтний root, вказали, яку сторінку ми рендеримо, і вказали модель, яку ми передали. Це все для того, що потрібно, щоб відрендерити сторінку на UI. По такому принципу, в принципі, працюють всі енджини на ноді. Також є, якщо є декілька енджинів хороших, які не працюють так, але є адаптер. Можу дай пам'яті згадати, який називається. Можливо, пізніше згадаю. Є адаптер, який приводить їх всіх до спільного API, які після чого вони з експресом працюють всі однаково. На рахунок, як я казав, є два дуже відомі веб-фреймворки — це Express і Restify. Restify не підтримує серверення статік ресурсів, підтримує тільки Express. Тобто для того, щоб почати, ми не засервали якісь ресурси, які лежать в директорії, які, де лежать, наприклад, якісь файли самого сервера, щоб ми їх не засервали, ми вказуємо папку статік ресурсів, звідки ми серверуємо, наприклад, JavaScript-ові ліби, CSS і таке інше. Тобто ми прописуємо dir name, це є... Dir name — це root folder самого проекту, плюс public, наприклад, де звідки ми будемо сервати, дозволяємо сервати наші файли. І просто прописуємо на сторінці, звичайно. Тобто це буде root. Якщо ми прописуємо такий ось folder, pass, то на UI це нас покаже, що в нас загрузилося з public.js, хоча там може бути ще якась інший шлях. Так як я і казав, це щось Node і Express, дуже подібний, можливо, на Ovin, де ми можемо докидати різноманітні middleware, які будуть хендлити наш реквест по дорозі до того, як він попаде до роутера і віддасть наш реквест. По дефолту там, по-моєму, стоїть query, middleware, який хендлить нашу query стрінгу, і Express init, які init header, які релейтед до Express. Все решту ми можемо докидати. Так само от body parser для того, щоб парсити URL encoded, наприклад, якісь форми, ще щось таке. JSON, ну, для того, щоб приймати cookie parser. Для підтримки сесії теж вставляється middleware session. Насправді це body parser, cookie, parser, session, flash — це все йдуть окремими пакетами, які ми можемо просто доставити з npm менеджера. Тобто все, що ми маємо їх всіх зареєструвати до того, як ми написали перший app, перший get, post або delete, або ще якийсь verb, тому що після цього можна реєструвати тільки обробники output-у. На рахунок аксесу до бази, як я казав, в принципі, можна під'єднати
будь-яку базу, є адаптери, є драйвери, написані для нього. Насправді вони написані там з використанням C++, як деякі написані як аддони для самого ноду. Наприклад, сіквельний драйвер для MS-SQL, який рекомендує Microsoft свій, його там потрібно ще білдати і там якісь махінації проводити. Вчора з півгодини я посидів, я його так і не зміг збілдати, але ну, Microsoft не любить. Рекомендованою для використання базою для, наприклад, для нових проєктів є document-based бази. Дуже популярною є MongoDB. Якщо насправді в нас є існуючий якийсь проєкт сіквельний, і якщо є сенс використовувати ті самі дані, ну, можна підключати SQL чи якусь іншу базу, яка не вже є. Наприклад, якщо ми хочемо зробити якісь допоміжні сервіси, які раняться навколо нашої основної аплікухи. Це дуже просто, ми ставимо це на MS-SQL драйвер, ми поставили пакет, ми його зареквайрили, створили connection. Connection — це просто звичайна connection стрінга до того самого SQL сервера, який може бути, наприклад, в WebConfig будь-якого web application. І просто прописуємо query, тобто ми створюємо SQL query, засовуємо connection і починаємо кверити і передаємо callback, який поверне нам error або result нашої дії. Ну, це Mongo, це, як ми знаємо, це document-based. Так воно виглядає більш-менш. Тобто Mongo Access нічим сильно не відрізняється від SQL. Тобто ми реквайримо Mongo пакет, Mongo URL, який це просто connection стрінга, також там можна вказувати логін і пароль. І через, наприклад, в MongoDB об'єкті є так званий клас об'єкт Mongo Client, через який ми можемо законектитись до Mongo бази, створити сам об'єкт Mongo бази. Тут трошки все так в ноді через callback, і це може деколи трошки запутувати, але так воно є. Також є інша модель програмування через проміси, але тут цього не буде. То ми повернули якийсь певний result з нашої бази, ми можемо повернути його з ерором до нашого клієнта, який виконав цей метод, або повернути, якщо все добре, наші бази. Тобто в нас повертається об'єкт бази, і ми можемо зразу кверити колекцію. Там немає ніяких ні мапінгів, нічого. Ми можемо просто зразу брати колекцію і діставати з неї об'єкти. І об'єкти — це будуть зразу об'єкти JavaScript, з якими дуже легко поводитись навіть без якогось, без якихось мапінгів. Наприклад, використовуємо, референсимо наші колекції в DB-об'єкті для того, щоб нам було легше з ними управлятись, і передаємо їх на клієнтський код. Можливо, трошки більше покажу десь з коду. У нас є, наприклад, якийсь контролер. Контролер, в який ми передаємо аплікейшн нашого сервера, наприклад, для того, щоб ми зареєстрували там якісь певні рути і екшени. Викликаємо наш модуль контролерів, передаємо в нього наш аплікейшн. Просто на нього навішуємо рути, які нам потрібні з цього контролера. Так, більше про базу. Тобто так само ми створюємо наш, реквайримо наш data object і використовуємо. Тут трошки краще видно, наприклад, по роботі з колекціями.
Тобто от об'єкт нашої бази, це у нас колекція nodes, тобто ми find служить аналогом link-queue в ноді і Mongo. Ми можемо запарсити туди різні команди, які можуть нам відсортувати, там, скіпнути, взяти якусь певну кількість елементів, ще якісь такі операції. Це просто робиться зразу на старій колекції, тому що це все JavaScript-ові будуть зразу об'єкти. Так само ми використовуємо, коли ми додаємо, наприклад, у нас є готовий документ, цілісний, великий, і ми хочемо додати до нього щось. Ми просто прописуємо, прописуємо апдейт, знаходимо об'єкт за якоюсь категорією і команду, яку ми хочемо до нього виконати. Це все, що нам потрібно для того, щоб апдейтнути. Так само дуже легко для того, щоб витягнути, наприклад, якийсь один об'єкт. Знаходимо один, find one, і критерії, по яким ми хочемо його витягнути. Насправді нам повертається просто вже JavaScript об'єкт, який дуже легко працювати, не потрібно ніяких дата-тейблів чи ще щось такого, якщо ми використовуємо, наприклад, не використовуємо ORM.NET, і нам потрібно якісь робити маніпуляції, перетворення цих даних, ще щось. Такого нам робити не потрібно тут. Хоча документ. Але якщо нам потрібно задати якусь певну схему, якої об'єкт повинен дотримуватись, щоб ми не могли засетати якісь непотрібні дані, для цього використовується документ Object Mapping. Наприклад, Mongoose, де ми можемо задати схему. На жаль, напевно, немає прикладу. Можливо, має зараз подивитися. Ні, на жаль, немає. Тож, підемо далі. Поговоримо далі трошки про security. Так як я і казав, в експресі все ставиться як middleware. Одним з таких middleware, який допомагає нам в автентифікації, логіні, провірки паролів, таких всяких речей, це є npm package, який називається Passport. Це, як я і казав, authentication пакет, він є pluggable, він допомагає авторизувати юзерів до нашої локальної бази, залогінити їх, зареєструвати, наприклад, з допомогою Google, Facebook, різноманітних single sign-on технік, або через якісь там різні third-party API бібліотеки. Також в Node є built-in API, який називається Crypto, який, в принципі, відповідає за криптування. Там є, насправді, дуже велика, в нього дуже багато можливостей. Там в документації приблизно три скріна, так прогортати, можна собі почитати тільки можливих методів і пропертів, які в нього є. От тут, наприклад, ми можемо створити за допомогою нього random байти на основі, наприклад, якихось наших вподобань, наприклад, create salt. Потім зробити їх to hex для того, щоб привести якийсь нам usable для нас варіант. Так само ми можемо створити різні інстанси різних алгоритмів хешування і криптування. Наприклад, такі як SHA-1. Наприклад, для того, щоб захешувати пароль нашого юзера. На рахунок паспорта. В паспорті є дуже багато різних імплементацій, є дуже багато різних варіантів, як його можна зав'язати з варіантами в залежності від того, що ми хочемо зробити. Наприклад, вони називаються так званими стратегіями. Зараз, як можна бачити на сайті, там є 307 популярних і часто використовуваних стратегій для автентифікації, таких як через Facebook, Barrier, Google, Twitter, SAML. Ну, насправді їх там дуже багато і просто потрібно підібрати те, що потрібно вам для ваших потреб, для вашого проєкту.
Використовується досить просто, він прописується, так само ставиться в наш проект, прописується require. Також потрібно поставити стратегію, наприклад, паспорт local, для того, щоб автентифіковувати до локальної бази, до локальних юзерів. До локальної бази. Наприклад, для нашої логін-сторінки прописується логін-рут, в який будуть приходити наші дані. Так, це щось десь пропустилось. Ось, буде спочатку цей. Ми використовуємо в паспорт, також використовує стратегію middleware, в нього можна докидувати ці стратегії, які будуть юзатись. Тобто ми використовуємо локальну стратегію, прописали метод, який буде верифікувати юзера, це наш метод, який ми самі, який хочемо манері, напишемо. Засовуємо його в local стратегію, яка буде використовуватись для верифікації юзерів, які роблять реквести до нашого сервісу. Так само потрібно писати serialize user і deserialize user. І в принципі використовується для діставання юзера з бази. І потім робимо, інішалайзимо і використовуємо і вказуємо, по чому ми будемо ідентифікувати юзерів. В даному випадку це паспорт session. Використання паспорта. Тобто для request так само можна це засетати глобально. Використовує наш паспорт, authenticate. Викликаємо метод автентифікації, нашу стратегію. І пробуємо, і також вказуємо callback, що ми будемо робити далі, якщо, наприклад, юзер. Ми отримали error, юзер не автентифікований, або просто якийсь інший error. І пробуємо ще раз request login. Сам паспорт він додає до об'єкту request додаткову функціональність, таку як login і ще декілька. Там ми теж перевіряємо, чи юзером все окей, чи потрібно його редиректнути в якесь інше місце. А як на рахунок якогось IntelliSense, чи коли, от, наприклад, до реквесту додаються методи, нові логіни і так далі, де це підтримується, там, чи в WebStorm якомусь, чи ще десь? Підтримується. В студії підтримується, по-моєму, ну, тобто в студії ти не подивишся, тому що воно динамічно в рантаймі додається. Тобто це переважно треба читати документацію, з того, що я знаю. Тобто немає такого, що якщо ти десь require постав в коді, то воно там, наприклад, WebStorm, щоб розчехлився, що там є нові методи. Про WebStorm не можу сказати, тому що я працював з ним давніше і не на ноги, я писав постановлення. В студії такого немає, окей. В студії, в Visual Code теж немає, але я надію, що вони дадуть, тому що це тільки прев'ю-версія. Наприклад, якщо там, по-моєму, додаєш TypeScript, референси, то TypeScript воно підтягує, якщо щось там не вішує. Ні, ну там якщо є definition, а в студії, наприклад, ReSharper, він парсить всі JavaScript файли і може видавати підказки, але він не може їх там перевірити, що це валідно, тобто він може кучу методів викидувати. Єдине, це тільки вот, ну, TypeScript, в принципі, якщо використовувати хоча б просто його definition. Можна продовжу рахунок паспорту. Можна перевіряти, написати якісь допоміжні методи. Сам наш, наприклад, об'єкт AUSO, який буде цим займатися. І перевіряти, чи реквест, чи він авторизований. І на рахунок цього видавати якийсь фідбек до юзера. Використовується це, просто прописується, наприклад, це можна також засетати глобально, це залежить від також від експреса, там можна для глобально для рутів прописати якийсь певний хендлінг. Тобто, здається, ще один додатковий параметр це метод автентифікації. І я думаю, не знав, скільки це займе часу, думаю, більше буду показувати прикладів.
Ладно, нехай. Ще одна така класна штука, яка там є, це, наприклад, цей грант, з допомогою якого ми можемо автоматизувати і допомогти собі в роботі. Це також пакедж, який ставиться через NPM. І ставиться додатковий пакедж Grant NodeMon. Конфігурується він в спосіб. Створюється файл конфігурації, який називається Grant файл. В ньому експортиться сам модуль гранту, в якому ми задали якісь певні настройки. Тобто ініціалізуємо, що ми будемо юзати, скрипт, який ми хочемо запускати, наприклад, кожен раз, і опції. Наприклад, watched extensions JS. Тобто він буде нам перезапускати application кожен раз, коли ми поміняли щось в JS файлі. Наприклад, дуже зручно, коли ведеш розробку і постійно тестуєш якісь ендпоінти. Тобто ти поміняв будь-що в JS файлі, і він тобі зразу показує, чи воно нормально запустилось і перезапустило. Не потрібно вручну постійно, наприклад, там зупиняти сервер і запускати його знову. Де це? Просто прописується. І виглядає воно, в принципі, ось так. Воно постійно пробує заранити ваш індекс файл. Як тільки щось міняється, воно його знову перезапускає. Якщо воно впаде, воно вкаже нам, де впаде. Так само можна підключити до юніт-тести або якісь певні юніт-тести, які нам потрібно, щоб постійно перевірялись. І отак от, в принципі, дуже корисна штука, коли постійно щось міняєш, але не хочеш постійно перезапускати сервер. Також його можна підключати до Continuous Integration Tools і ранити все там. Це так само через, до речі, Preview. Visual Code підтримується все через таски. Якось там, правда, ще не пробував. І це, мабуть, все. Це якісь корисні лінки, де можна щось прочитати. І дякую, що у вас є якісь питання. Евгений, спасибо большое за доклад. А такой вопрос, может, ты знаешь, мне просто интересно, как сегодня вышла версия Node 4.0, а у меня стоит 0.12, что-то такое. Ну, с чем это связано, такой прыжок? Это для Windows поддержка такая была или что, как это за релиз? Я, на жаль, не знаю, але я пам'ятаю, що тобто вони зараз хрестили, були дві різні варіації Node, був IO і був Node. Тож, з останнього, що я знаю, це те, що вони схрестили ці дві версії, там тепер один кодбейс, і це легше підтримувати. Про скачок, жаль. А ще такий вопрос, а були якісь перформанс-тести? От, наприклад, у нас є EIS, да, для API хостить там, і Node.js API делать. Есть какие-то там сравнения, например, что тут быстрее, что тут медленнее, там EIS проигрывает? Тобто, якщо ми беремо суто, наприклад, читання і запис в базу на EIS і на ноді, якщо це один інстанс на ноду, то він програє EIS десь на 30%. Якщо ми запускаємо, тільки ми запускаємо ще один хоча б інстанс ноду, нод починає працювати приблизно в два рази швидше, ніж EIS. Я понял. То есть тут масштабування лучше получается. Тобто, якщо ми беремо операції, в яких інтенсів CPU usage, тут виграє, немає різниці, який буде там, скільки нодів буде запущено, виграє, якщо в тій самій конфігурації, виграє EIS. Тобто нод кращий для обробки запитів input-output, не для CPU інтенсів. Понятно. А еще вот такой вопрос. Вот этот middleware, он, если сравнивать с
нашим стеком, да, .NET, он также легко, в принципе, может расширяться. Например, у нас там API тормозит, мы понимаем, что никак не можем спасти, вешаем атрибуты на методы кэширования, добавляем и все. То есть очень быстро. Дается новый, например, ставится новый пакет, указывается кэширование и все. А, то есть тоже так все легко можно делать. Спасибо. Дякую всім. Дякую. Все большое. Спасибо. Sorry, guys, я разговариваю без звука. Спасибо большое, Евгений, да, за доклад. Сегодня выложу видео, вот, линочка на презентацию, и на видео будет в фоллоуапе, как всегда. Всем спасибо, всем хорошего дня. Пока. Пока.